Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо говорити сьогодні про номенклатуру, але трошки в іншому аспекті. Про чи була це еліта в суспільстві рівних? Які були привілеї у номенклатури? Наскільки її життя відрізнялося від життя пересічних громадян? Які були вимоги до включення, за що могли виключити з номенклатури. Ну і головне – це повсякдення, як жили обрані, вищі, які вважали себе такими, лише через те, що вони були включені до номенклатури. А допоможе нам розібратись наш гість Віктор Крупина. Доброго дня, пане Добрий Вікторе, день. Вітаємо. Покажіть, будь ласка, візитівку. Щоб пригадати, чим займається пан Віктор. Він кандидат історичних наук, старший науковий співробітник відділу історії України другої половини ХХ століття Інституту історії України Національної академії наук України, автор близько 100 наукових публікацій, це і розділи в монографіях, статті, енциклопедичні статті, і науково-популярні розвідки. А наукові інтереси – це політична і соціальна історія України другої половини ХХ століття. Ну, для тих, хто не бачив нашої попередньої передачі, давайте в кількох реченнях, що ми розуміємо під номенклатурою, і перейдемо до її повсякдення. Слово «номенклатура» перекладається буквально як перелік. Перелік продукції, перелік книг, перелік якихось речей. Але в радянській історії слово «номенклатура» вживається не лише в цьому значенні, як просто перелік, а і як керівні кадри. Номенклатура в радянській історії використовується для позначення тих посад, посад керівних в різних галузях життя, призначення і звільнення з яких відбувалося за погодженням з вищим партійним комітетом. Ну, наприклад, посада голови районного виконкому, вона призначалася, да, кандидат на цю посаду, призначався за погодженням з обласним комітетом Комуністичної партії України. Тобто навіть не обласний виконком ставив крапку в тому, хто саме буде керувати райвиконкомом або міськвиконкомом, а саме партійний комітет. Так само в партійних комітетах вирішувалася доля і очільників вузів, директорів заводів, фабрик, тих чи інших підприємств, керівників творчих спілок, там, письменників, композиторів і так далі, і так далі, і тому подібне. Да? Тобто найближчий синонім до слова номенклатура в радянській історії – це начальство, це керівництво. Проте треба сказати, що якщо говорити про номенклатуру як особливу категорію людей, як окремий соціальний прошарок, то ця номенклатура, яка мала певні пільги, привілеї і ну, жила інакше, ніж мільйони пересічних громадян, ця номенклатура закінчується на районному рівні, на рівні районних керівників. Тобто номенклатурна посада, по суті, була і в селі голова колгоспу. Угу. Він теж залежав від волі райкому, але ж, окрім того, що він на номенклатурній посаді, ну, да, ніяких життя був прямих таких бонусів він не отримував. Угу. Ну, звичайно, цікаве питання фінансове забезпечення. Давайте подивимося на перший слайд. Ми там маємо дані про оплати. З 1948 року запроваджено платню в конверті як тимчасову грошову доплату. Області УРСР були поділені на 3 групи, райони на 4. Відповідно, це зумовлювало розмір зарплат і доплат для номенклатурщиків. А ну і ще було тимчасове грошове забезпечення. Звичайно, що це стало потужним чинником майнового розшарування. Тобто платня в конверті, з якою ми досі, Україна досі продовжує боротись, запроваджено ще в 1948 році. Отже, да. Давайте, яким було фінансове забезпечення, які у них були привілеї, пільги, як вони відрізнялись від пересічних дійсно, жителів? Дійсно, фінансове забезпечення номенклатурників – це дуже цікава тема. Конкретно можна дуже докладно розповісти про зарплати, як оцінювалася, да, як винагороджувалася робота номенклатури. Отже, ще після приходу більшовиків до влади
Володимир Ілліч Ленін, звичайно ж, подбав про своїх підлеглих, своїх соратників, які допомагали здійснювати так звану революцію. І він, власне, ну, звичайно ж, був за те, щоб кадри отримували достатнє забезпечення і таким чином були лояльні. Ось. Тобто одразу після жовтня 1917 року нова управлінська еліта Радянського Союзу, вона, ну, дозволяла собі багато що. І в 1922 році було запроваджено так званий партійний максимум в оплаті праці керівників, ну, перш за все, партійних органів. Mm-hmm. Що це означало? Це означало те, що зарплата якогось районного, скажімо, чи обласного партійного керівника, вона не могла надзвичайно відрізнятися від заробітної плати, середньої заробітної плати кваліфікованого працівника, ну, тобто не більше 150%. Типу рівність, відсотків, да, така, да. Рівність в країні відносно, і тоді ввели доплати, мабуть. Ні, до доплат ми дійдемо трішки згодом. Да? Запровадили партійний максимум, так, більше якого керівник не міг отримувати. Да? І виходила формальна рівність, нібито. Угу. Ось наш кваліфікований робітник, основа більшовицької партії, да? Його надійна опора. І ось партійний працівник, да? Відносна рівність. Да? Соціальна. Спеціальні столові магазини для них тоді придумали. І тоді були дійсно запроваджено таке. Да? Тобто на лице нібито була соціальна рівність. Попри те, що зарплата була невисока, але тоді, да, деякі незручності керівної роботи компенсували пайками. М'ясо, цукор, цигарки, з чим в країні було, ну, дуже і дуже сутужно. Особливо, да? Після НЕПу, так, з кінця 20-х років. Так. Цей партійний максимум існував до 1934 року, дещо стримував ці апетити, а згодом його відмінили і зарплату вже, так би мовити, керівним працівникам відпустили. Ось. В 1943 році, під час війни, керівним працівникам запроваджують ліміти на 1000 рублів чи на 750 рублів, в залежності від посади. Тобто набір промислових товарів на певну суму, да, на певний період, для того, щоб, ну, керівники були більше впевнені, да, в своєму становищі і менше думали про те, де б щось знайти, а більше все-таки віддавали сил справі. От. Після, ну, тобто це був механізм, як підживлювати, як стимулювати роботу номенклатури в період війни, коли вся країна, звичайно ж, перебувала у скруті. По закінченні війни ці ліміти залишилися, але виконувати їх стало важче, тому що не вистачало тих-то продуктів, да? Треба було дбати і про населення, а не лише про номенклатуру. От. І ось тому, наприкінці 1947 року, там рішення, да, яке запроваджувалося з початку 48-го року, оці ліміти, як набір промислових товарів, вони скасовувалися. Натомість запроваджувалися ось так звані конверти. Да? Що це означало? Це означало те, що до заробітної плати працівники, ну, обласного рівня і вище отримували доплати, які в 3-4 рази перевищували заробітну плату. Так? Ну, це воно називалось так зване тимчасове грошове довольство. Тимчасове грошове довольство. Тобто відбулася така собі монетаризація привілеїв. Ну, якщо керівник там отримав, скажімо, заробітну плату 1500 чи 2000, то оце довольство, да, воно обчислювалося там 3, 4, 5 тисяч, і разом виходила дуже і дуже непогана сума, ну, хай там 5 тисяч і більше. При тому, що середня заробітна плата, ну, чи заробітна плата, да, таких звичайних працівників, вона рідко коли перевищувала 1000 рублів. 500, 600, 700 і так далі. Ось. І це тимчасове грошове довольство, воно, звичайно ж, дозволяло жити досить комфортно.
жити тим, mm-hmm. хто його отримав. От є такі дані, mm-hmm. що станом на 1956 рік з 19 працівників Чернігівського обкому КПУ, так. які отримали тимчасове грошове довольство, працювали лише дружини п'ятьох. Угу. Іншим 14-тьом, можна очевидно, було не працювати, їм вистачало. Цілком вистачало тих грошей, угу. при тому, що окрім, ну, власне, зарплати, да, доброго матеріального забезпечення, у номенклатури були можливості і обслуговуватися спеціальними майстернями. Да? Замовити пошиття пальто, того чи іншого одягу і так далі. Mm-hmm. Номенклатура обслуговувалася у відповідних лікарнях, поліклініках і так далі. Високопосадовці номенклатури, вони обідали на роботі, да, в закритих столових, де ціни були абсолютно демократичні, може навіть надзвичайно демократичні, і де можна було взяти дефіцитні продукти, такі як там масло, не знаю, м'ясо, якісь солодощі, взяти їх додому. Ця система конвертів, ну, вона була, так би мовити, легальною, тобто рішення про це приймалося на рівні уряду, да? І існувала вона недовго, да, в 1957 році. Угу. Тобто менше 10 років. Менше 10 років. Угу. В 1957 році цю систему скасували. Да. Приклався до цього Микита Сергійович Хрущов. Який все хотів якось їх. Да, хотів урівняти номенклатуру. Ось він назвав ці виплати в конвертах підкупом. Сталінським підкупом керівних кадрів і скасував. Так. От. Ну, але на той час вже покращувалося і забезпечення то магазинів товарами першої необхідності, і ті зарплати, які залишилися, вони все-таки дозволяли номенклатурі, ну, високі зарплати дозволяли номенклатурі жити. Звичайно, порівняно з тим, що вони мали, скасування конвертів, ну, воно так не могло викликати позитивних емоцій. Але а що було продумано на замін? Нічого, нічого? Да? Ніяких таких нових компенсаторних механізмів, як да, ліквідувати цю гіркоту, придумано не було. Ось, да? Ну, але ж розподільники залишились, столові, ці закриті магазини, майстерні все рівно залишились. Так, спеціальні майстерні залишилися, столові залишилися, да, спеціальне обслуговування поліклініка залишилося, компенсація для деяких категорій за проїзд на відпочинок на море, скажімо, залишилася. Там... Оце ж ці от пансіонати теж, от мережа цих санаторіїв, скажімо, в тому самому от Криму, які будувались, вони ж теж існували. Так, так, південний берег Криму, але, здається, не був Крим найпопулярніший, хоча, звичайно, туди їздили. Компартія України мала свої санаторії і в Кисловодську, і в Гаграх. Да? Тобто те, що належало саме їй, попри те, що воно розташовувалося на території інших республік. Але це були, так би мовити, санаторії, пансіонати суто Компартії України. Звичайно, були пансіонати і в Криму, да, санаторії відпочинку, і їздили також у Трускавець. От. І що цікаво, що ось уже десь з середини 1950-х років відпочинок на морі стає дуже і дуже популярним, коли після смерті Сталіна зник оцей екстремальний ритм роботи, і керівники могли, ну, хоч трішки, але та відпочити. Ось, то вони не оминали нагоди відпочити на морі, да? І причому не просто відпочити, а під час сезону, да? Липень. Серпень, да, коли це сезон, то вони не оминали, і Хрущов за це критикував, що я, мовляв, там за Сталіна один раз був в Криму, і то, коли він мене покликав, щоб на зустрічі з Готвальдом. А ви тепер, що не сезон, так і прагнете не пропустити сезон. Ну, як так можна? Так, а скажіть, будь ласка, а ось ці пільги, які були закладені в цій системі, вони враховували членів родини?
Чи ці привілеї вони були розраховані лише на цього номенклатурщика, да, члена цієї системи, і йому вже мало вистачати на членів родини? Чи окремо ще були якісь привілеї для там, дружин, дітей? Звичайно, частина номенклатурних пільг і привілеїв поширювалася і на родину. То, звичайно, залежало від сім'ї. Але для працівників ЦК, Центрального комітету, скажімо, то було прямо гарантовано обслуговування у найкращих поліклініках, тих, де обслуговували, скажімо, безпосередніх членів ЦК, там, чи секретарів, чи завідувачів відділів ЦК. Для інших категорій ну, то залежало, да, чи з родиною обслуговуються вони, чи ні. Але якщо навіть прямо не дозволялося, то такий дозвіл можна було отримати окремим рішенням, окремою постановою. Uh-huh. Да? Санаторіями, поліклініками, там, якимись спецмайстернями опікувалося управління справами. Це те, що тепер Дуся знаменіта, яка нікуди не дівається вже 30 років. А вона є, наскільки вона потрібна нашим депутатам. Uh-huh. Ось цим опікувалося управління справами або ж фінансово-господарські сектори при обкомах, і там можна було поклопотати про окреме рішення, да, як виняток, дозволити обслуговуватись і так далі. Що стосується дітей, то можна сказати, що принаймні по 50-х роках є маса свідчень про те, що ці діти мали теж кращі можливості для відпочинку. Угу. А школи, які спеціальні? Спеціальні школи, спеціальні теж, дитячі садки, де навчалися, де навчалися діти високопосадовців. Вони перебували в кращих умовах. Вони могли щоліта виїжджати на відпочинок організовано. От, все це забезпечувалося, і той самий Артек, він теж не лише для дитячий табір Артек, не лише для дітей пересічних, да, трудящих, які чимось відзначили, але і для дітей номенклатури. Тобто, якщо де-юре пільги і привілеї, можливо, і не завжди поширювалися на родину, але де-факто члени сімей номенклатурників теж відчували переваги високого статусу їхнього, ну, як правило, чоловіка чи батька. І автомобілі дуже часто возили дружин високопосадовцям, хоча це було не передбачено, хоча це не дозволялося. І діти високопосадовців дуже часто на службових автомобілях, ну, з водієм, але любили покататися по місту понад те, що взагалі було можливо, що дозволялося і що вкладалося у здоровий глузд. А скажіть, будь ласка, а різні рівні номенклатури? Вони перетинались от в цих там на відпочинку, в закладах обслуговування, скажімо, там районний і обласний рівень. Чи все було так чітко стратифіковано? Районна номенклатура там обслуговується тут, відпочиває тут, обласна навчається тут, отримує такі-то привілеї. От яка градація існувала, якщо вона була? Власне, такої чіткої градації не було. Да? Районна і обласна номенклатура, вони були досить близькими. Да? Ось, і своєю чергою обласна, номенклатура обласного рівня і ЦК теж були взаємопов'язані. Але цеківські працівники і районні, вони перетиналися не дуже часто. Да? Тобто були пансіонати відповідної категорії, скажімо там. Да? Ага. Да. І за визначенням районний працівник не міг в деякі потрапити. Ось це для вас, а оце для них. Ну і в, скажімо, ось ці пайки, от постачання, воно ж відповідно теж відрізнялося для кожного з цих рівнів, да? Так, не всі його взагалі отримували. Якщо ми говоримо про кінець 40-х, 50-х, початок 50-х, то точніше до 1948 року, то на районному рівні ці пайки не отримували. Це тільки міська номенклатура забезпечувалася тим лімітом, набором промислових товарів. А районних керівників, очевидно, підштовхували до самозабезпечення. Давайте подивимось на другий слайд. І зможемо зараз поговорити про
Моральний кодекс будівника комунізму, 61 рік, складається з 12 пунктів. Ну, ось нам тут важливо засади комуністичного виховання громадян СРСР, це колективізм, виданість комуністичній партії, а це означає комуністична свідомість, ідеологізація практичної діяльності примат класових цінностей над загальнолюдськими, декларувався гуманізм, пролетарський інтернаціоналізм, нетерпимість до корисливості кар'єризму і нечесності, а також простота і скромність у суспільному і особистому житті. От як з простотою і скромністю, мабуть, ну, зважаючи на загальний рівень переважної більшості населення, навряд чи ця номенклатура могла собі дозволити так ж демонструвати рівень, ну, в своєму колі, мабуть, так, але для громадян вони мали виглядати як думаючими керівниками, які аскетичними майже. Так, як це от виглядало? Да, ви зацитували хороший документ «Моральний кодекс будівника комунізму», такий, ну, мабуть, така моральна конституція, да, члена партії, де було, в принципі, досить багато гарних гасел. І на загал то він досить непоганий. Да? Там є раціональні зерна, абсолютно раціональні зерна. Але от щодо простоти і скромності у публічному і приватному житті, то, мабуть, тут було чи не найбільше відступів у житті номенклатури. Тому що, з одного боку, політика партії полягала в тому, щоб демонструвати, що Радянський Союз – це суспільство рівних. Да? Нарешті рай на землі. Всі рівні, всі вільні, всі щасливі. Ось з цією метою і влада і прагнула підтримувати образ такого керівника простого, керівника, який близький до народу, який живе як народ, який відчуває все становище пересічного громадянина. Ось. І такі керівники були, ну, які, так би мовити, дійсно не надто захоплювалися ось прагненням якомога більше укомфортити своє життя. Да? Не треба говорити, ну, не слід вважати, що всі керівники погані. Звичайно. Але були, звісно, і такі керівники, які захоплювалися цим, да, віщизмом російською мовою, і які... Це те, що міщанство, да, ми можемо сказати? Є, там є елементи міщанства, а щодо керівників, то це прагнення збудувати собі якомога кращий будинок чималої площі, да, зробити там прекрасний ремонт, обгородити свою ділянку, да, свій двір величезним добрим забором. Да. Ось. Прагнення забезпечити і своїх дітей, своїх близьких якимись, да, пільгами, чи то будинком, чи то гарними посадами. Да. Тобто, ну, траплялися, да, є свідчення в історичних джерелах, коли ті чи інші керівники ведуть, ну, не зовсім такий простий і скромний спосіб життя, коли вони виїжджають на відпочинок, там, да, на полювання обов'язково з великим розмахом, коли вони на кораблях, да, на човнах, на яхтах відзначають якісь свої, да, свята, свої ювілеї. Ось керівники, які, ну, скажімо так, відірвалися від народу, да, висловлюючись словами такими казенними, шаблонними, які відірвалися від народу, і рівень життя яких, ну, зовсім не нагадував слуг народу. От. Є цікаві приклади про, знаєте, про площу будинків високопосадовців. Власне, ну, нерухомість – це одна з цінностей. Вона була тоді, вона є зараз. От. І ось в 60-х роках, коли оцей репресивний тиск, да, держави, він зменшився, то багато хто вирішив, ну, добре, я страждав, зараз я все-таки надолужу згаяне, надолужу те неотримане, нарешті я заживу комфортно. І багато керівників, зловживаючи службовим становищем або ж використовуючи підлеглих, будували собі маєтки, да, цілі маєтки, ну,
а особливо гарні будинки. Так ось, в 1962 році з'ясувалося, да, ну, з'ясувалося, що керівники Кам'янець-Подільська побудували собі будиночки площею, думайтеся, 120-150 квадратних метрів. Да? І нині це не будинок, це справжній палац, да, такою площею. Ось, ну, уявімо, скільки там було членів сім'ї. Ну, хай 4, да, четверо, хай 5. Да? Тобто це надзвичайно велика площа, як для однієї сім'ї. І натомість поруч мільйони громадян, для яких навіть та норма 9 чи 12 квадратних метрів на одну особу абсолютно не дотримувалася. Да? От. Або керівник «Укрзахідгеологія» в 1982 році теж постраждав, і коли, значить, розбирали його справу, то з'ясували, що в нього на сім'ю з 5 осіб квартира 98 квадратних метрів. Mm-hmm. Теж квартири, да, які можна позаздрити. От. Ну, а про інтер'єр я вже і не говорю, тому що кращі килими, да, регулярні ремонти, номенклатура тут вже не зупинялася, адже, ну, їхнє житло було захищене від ока, да, ока пересічного громадянина, тож там можна було облаштовуватися комфортно. Відповідно до свого статусу. До свого статусу, до своїх можливостей, до своїх бажань. А покажіть нам, будь ласка, третій слайд, і ще поговоримо про етику. Корпоративна етика, те, що запроваджувалось, це партійність, керівний стиль, діловитість, командний голос, горіння в лапках на роботі, це так звана підстраховка, корпоративна солідарність, усвідомлення високого соціального статусу і дистанціювання від пересічних громадян, про що ми говоримо, спецобслуговування, охорона, елітний відпочинок. А також цікавий пункт – це жити в ногу з життям, тобто бути поінформованим про останні події, ретранслювати актуальні гасла, директиви, цікавитись культурою і мистецтвом. Да? Тобто керівникам членів номенклатури зобов'язували ще і от, да, такі, ну, от бути, говорячи сучасною мовою, лідерами думок, да? Тобто демонструвати свою обізнаність із там, досягненнями в сфері мистецтва, культури. Так, так, від керівників вимагалося, щоб вони були сучасними. А що це означало? Да, це означало слідкувати за подіями, да, орієнтуватися в тих гаслах. Власне, турботу про освітній і культурний рівень номенклатури, да, на одне з чільних місць поставив Микита Хрущов. Яким чином? Яким чином? Ну, Микита Сергійович Хрущов відомий багатьма своїми ініціативами, да, такими неординарними, неординарними кроками, але серед іншого йому була властива енергія і ініціативність. Він не сидів в кабінеті, як Сталін, їздив по регіонах, він виступав, да, як-не-як, але він знав життя, бо він хай там і на шахті працював хоч трішки, да, на Донбасі. Він був керівником партійної організації України. Ну, він цікавився, він був людиною допитливою. І він життя знав. І ось його виступи, вони просто насичені різними деталями, різними конкретними цифрами. Так? І от, перебуваючи на тих чи інших засіданнях, де виступали інші керівники, він міг їх обірвати, сказати, а яка у вас врожайність? Да? А які там показники такого-то заводу? І це підштовхувало керівників до того, щоб дійсно цікавитися, як же то вирощувати там кукурудзу квадратно-гніздовим методом, да? А що то значить такий спосіб виробництва цегли, а які показники там наших комбайнів і так далі. Ось. І керівники були змушені підтягувати свій освітній рівень. Да? Це те, що було потрібно по роботі. Але серед іншого, в керівників, да, ну, для керівників було дуже бажано цікавитись літературою, да, мистецтвом. Ось, в 1950 році Мельников, ну, тодішній перший секретар ЦК КПБУ, критикував секретарів. Ну, ось, мовляв, я питаю в керівника, чи бачили ви таку-то виставу, такий-то, значить, спектакль? Ні, відповідають керівники, мовляв, нема часу. Але ж це ваш партійний обов'язок – знати і про те, що відбувається
на сцені. Часом доходило до ну, таких дуже драматичних ситуацій, коли окремі керівники невігласи, відвідавши ту чи іншу виставу, той чи інший спектакль, під час перерви могли зажадати, щоб якогось там актора, який їм не сподобався, терміново зняли. Про таке це бувало. Теж було, про це теж було, про це пише. Все так номенклатура гуляла. Ну, одиничні, очевидно, випадки, але сам факт, наскільки керівник дозволяв собі втручатися, наскільки високу оцінку да, своїх значить, естетичних смаків він мав. І такі випадки були, повторюсь, Олександр Ляшко про це пише. Ось. І ну, взагалі в 60-ті роки було дуже модно читати. Мода на читання. Да, ми пам'ятаємо у бабусь бібліотеки, полиці з цими виданнями багатотомними. Так, так, мода на читання – це те, що було властиво, в тому числі номенклатури, яка виписувала да, найкращі книжки. Невідомо, чи всі книжки читали, але і в кабінеті да, обов'язково була шафа з книжками, і при кожному партійному комітеті була своя бібліотека. І взагалі читати було модно. От. Так, покажіть нам, будь ласка, четвертий слайд. Трошки розважимось, це знову з журналу «Перець». Це ось такий сатира на стиль спілкування. Тобто керівник питає, ви що, вперше заяву даєте? А до нього приходить людина із заяви. Да? І ось бачимо цього карикатурного керівника з відкритим ротом, червоним від гніву обличчям. Як до нього посміли давати заяву, якось не так поглянувши, не так привітавшись, не з тієї ноги відкривши двері. Так. Тобто це такі, ну, ось такі методи спілкування з підлеглими, вони були часто, ну, судячи з того, що вони з'явились у Перці? Вони мали місце. Все залежить і від періоду, і від конкретного міста чи населеного пункту, в якому це відбувалося. Ця карикатура, вона, очевидно, вказує на те, підштовхує нас до того, що разом із заявою необхідно ще класти якийсь доважок. Тобто натяк на хабара, ага, на якийсь... Боже, я на навіть якийсь... не подумала, бачите, ви як глибоко в темі знаєте. От, да. Ось звідки коріння. На якийсь стимул для чиновника зайнятися саме цією заявою. Ясно. Дійсно, відносини номенклатури з населенням, я повторюсь, були різними. Були й такі, про які нас да, інформує художник. Дуже часто такий грубий і образливий стиль спілкування, він був властивий для сільського керівництва. Багато скарг було на керівників колгоспів, на якихось дрібних да, сільських начальників, які у відповідь на те чи інше прохання колгоспника часто кидалися там із кулаками і вдавалися до побоїв. І, да. Це якесь кріпосне право, в яке досі не відмінили так, станом на тоді. Так, так. Ну, кріпосне право для селян існувало до 74-го року, коли почали видавати паспорти нарешті колгоспникам. Да. До речі, дуже важливо, знаєте, хочеться акцентувати увагу для наших глядачів, що кріпосне право закінчилось не в 1861, як написано в підручниках, а в 1974 році. Так, так, саме тоді селяни почали отримувати паспорти і хоч якусь можливість, але легально виїхати з сіл, уникнути от того да, ставлення місцевого начальства до селян, ну, мало як не до рабів, яких не було вибору. Да, переселитися, ну, навіть да, і це було важко. Тобто стиль спілкування керівництва з людьми був різний. Да. Влада загалом прагнула, звичайно, покращити контакт населення з керівництвом, і для цього приймалися відповідні рішення, які б надавали людям можливості потрапити на прийом до того чи іншого керівника. Да.
звернення громадян не лише письмові, але й усне, коли людина могла прийти на прийом до того чи іншого працівника, і ну, все це було, так би мовити, гарантовано. Да? Кожен керівник відповідно мусив визначати час і день, коли він здійснює особистий прийом. І теж багато скарг на те, що керівник запізнюється на прийом, що замість нього приймає хтось другорядний, да, що взагалі нема таблички, що люди чергу займають з 5-ї години для того, щоб потрапити. Чому? Чому такий був ажіотаж? Тому що ну, вважалося, що особистий прийом, він буде ефективніший, ефективніший, аніж звернення письмове. От. Тому були і випадки такого дуже брутального поводження начальників зі своїми підлеглими. А покажіть нам, будь ласка, п'ятий слайд, і з ним ми переходимо до теми хабарів і блату. Значить, тут про те, що приїздять начальники там, в радгосп, а їх зустріли тільки хлібом сіллю. І от один каже, не сподобався мені цей радгосп, зустріли тільки хлібом сіллю. Тобто іде натяк на те, що... Взагалі-то, крім хліба солі, треба ще, може, якісь організувати якийсь і пайочок, і якусь ще і вечерю, не знаю, як там з грошовим забезпеченням цієї поїздки. Тобто вони не задоволені. Да? Тобто, на жаль, сформувався такий елемент управлінської культури, який, на жаль, нам превеликий жаль, присутній і в сучасній Україні, да? Коли ми бачимо, що там приїзд якогось там, керівника обставляється просто от, всім стояти на витяжку, хлібом сіллю, ще організувати йому культурну програму, чи їй якесь ще застілля, ще щось там подарувати. Тобто, хоча, в принципі, людина приїхала для виконання своїх посадових обов'язків. І давайте перейдемо до, звичайно, болючої теми, про, яка знову ж таки, ці традиції, які номенклатура тодішня і сучасна от перетягнула в сучасність, це ця створення цієї от мережі відносин, це блат, це ці неформальні відносини, це коли можливість для номенклатури опинитися над законом, тобто для всіх інших закон, а я над законом. От. Як ця система номенклатури вплинула на формування цієї мережі, цих, такого стилю взаємовідносин, як він розвивався? Що ви скажете? Формування системи неформальних відносин у Радянському Союзі, на мою думку, як система, починається вже після смерті Сталіна. Сталін міг вдаватися до таких хірургічних втручань в долю номенклатури, і за якісь ну, непередбачені да, дії можна було постраждати надзвичайно серйозно. Коли прийшов до влади Микита Сергійович, ну, то я вже говорив про те, що номенклатура вона, відчула полегшення, пов'язане з тим, що держава відмовилася від терору і репресій як засобу державного управління. І тут номенклатура відчула себе спокійніше і почала да, налагоджувати такі от неформальні відносини між собою, коли ти допомагаєш мені, а я допомагаю тобі. Да? Почали формуватися цілі клани. Да? Як би там не була, якою б, здавалось би, не була безконфліктною комуністична партія, да, де є воля верхів і де є демократичний централізм, тобто яке рішення було обов'язковим для низів, але все одно в середовищі комуністичної партії було різне ставлення до тих чи інших ініціатив. Да? Одна ініціатива вигідніша одним регіонам да, чи підприємствам, інша іншим. І ось починають формуватися цілі команди, які відстоювали інтереси ну, чи певного регіону, чи певного відомства. Ось. Зароджується і утверджується так звана командна гра. Ну, або іншими словами, можна говорити про політичні земляцтва. Ось. Про харківське політичне земляцтво на чолі з Підгорним. Прям так. Так. Про донецьке земляцтво на чолі з Ляшком, да?
і про Дніпропетровське політичне земляцтво на чолі з Щербицьким, да, і дотичним до нього. Це логічно, це регіони з розвинутою індустрією, тобто величезна, величезна кількість номенклатури, які обіймають посади. Так, саме вихідців з цих регіонів було дуже багато на верхніх щаблях влади, і вони відстоювали як інтереси свого регіону, так і своїх земляків. Як створення цих земляцтв, воно оберталося на низах? А на низах так само мусили враховувати, да, існування своїх лобістів, просити про якісь додаткові фінансування, про якісь додаткові ресурси, яких не вистачало на місці. От. І згодом, звичайно, за цю послугу треба було якось дякувати. Ну, дякували не так буквально у грошовому вимірі, а радше дякували наданням якихось послуг, чи то організацією там полювання, чи якимись, да, іншими можливостями винагородити керівництво. Ось. І, звичайно ж, ну, це розбещувало. Це розбещувало керівництво, коли, власне, на свою посаду і на свою діяльність дивилися суто під цим кутом зору. Mm-hmm. Догодити своїм, да, і посунути конкурентів. Mm-hmm. Посунути конкурентів. І це, відповідно, рикошетило на пересічних громадян, бо якщо ти не народився, да, в тому чи іншому регіоні, ось, то вже твої кар'єрні можливості могли бути обмежені. От. Тому і розвивалася система неформальних відносин, тих відносин, які виникали з огляду на недосконалість радянської системи, коли треба було стимулювати, да, керівника, стимулювати управлінця піти на зустріч. Да. Ресурси були обмежені. Дефіцит товарів, він теж підштовхував шукати якісь неформальні зв'язки, обмінювати свої можливості, да, на послуги інших людей задля того, щоб там чи отримати путівку на відпочинок, чи потрапити до лікаря, так, чи то отримати дефіцитні будівельні матеріали. Ось. І так, такою системою була пронизана практично вся країна. Mm-hmm. На жаль, ну, це і до сьогоднішнього дня. Країна в країні, да, якийсь такий тіньовий ринок. Так, свої закони, свої правила, да, своя ієрархія. Так. Ось, цінувалися, ну, найбільше посади в сфері економіки, де можна було щось дістати, да, постаратися. В будівельній галузі, може, будівельні матеріали. Да. Будиночки будувати. Були дефіцитом, да. Ну, і в сфері охорони здоров'я. Ситуація в ній покращувалася надзвичайно повільно, тож навіть потрапити до лікаря, да, потрапити до, на обслуговування іноді було важко. Ось. Тому то треба було шукати якісь неформальні підходи для того, щоб отримати ту чи іншу от, послугу. Да, ми бачимо, що ось ця от система цих неформальних відносин, те, що у нас називається кумівство, тепер я вже не знаю, квартальство, мабуть, називається, то воно має, на жаль, таку давню історію, укорінене, да, настільки вкорінено, що як з цим боротись? Так, важко з цим боротись, бо, на жаль, це вже традиція. Є багато фактів. Стало традицією. Стало традицією, на жаль, коли своїх рідних, близьких призначали на відповідальні посади. Да? І вони, відповідно, теж ось, аж ніяк не покращували становище в тій чи іншій галузі, бо для рідних і близьких були, перш за все, важливими інтереси, да? чи батька, чи керівника цього клану. От. Такі приклади є. Да? Це було і в історії. Не треба говорити, що кумівство – це винахід незалежної України. Да? Угу. От. Скажіть, давайте подивимось на шостий слайд. Знову ж таки, журнал «Перець» нам ілюструє це про, і досі актуально, на жаль, це перед, називається «Передекзаменаційний штурм».
Ми бачимо двері, на яких написано «ректор інституту», таран, на якому написано «пробивний свояк» і «щасливий абітурієнт» із заявою до вступу, про вступ до інституту, ну і з його або з її веселого виразу обличчя зрозуміло, що абітурієнт явно поступить за допомогою пробивного свояка, який вибиває двері до ректора інституту. Так, ну, досить влучно, як на мене, художник вловив і зобразив. Передав смисл цих відносин, що ви бачите, наскільки пробивний свояк, вже да, родичі не озираються на те, що ну, є двері, да, що можна в інший спосіб. Це брутальний такий підхід до керівників і примус його до, ну, там, до порушення правил прийому і зарахування дітей mm-hmm. тих чи інших високопосадовців до вузів. Mm-hmm. Так, а скажіть, будь ласка, якісь такі тенденції або цікаві випадки, які стосувались виключення з номенклатури? От, скажімо, там я знаю про випадок, коли номенклатурщик був виключений через те, що він в робочий час писав кандидатську дисертацію. Такий майже кумедний випадок. А от які ми знаємо серйозні випадки, коли дійсно от не просто переводили на інші посади, а дійсно от виключали, що такого, ну, крадіжки, а ще ж що. Пониження в соціальному статусі могло бути у результаті значної кількості порушень високопосадовців. Значної кількості. Угу. Тобто, якщо один раз, то все це могло пройти да, непоміченим по великому рахунку для номенклатурника. Але за сукупністю номенклатурника могли звільнити, да, і, скажімо, відправити на пенсію. Правда, там він міг поклопотати про пенсію республіканського значення, стабільну а, пенсію. А, це як пенсіонер республіканського значення да. Хрущов був. Він був союзного значення. Союзного. А, він так, за так. Персональний пенсіонер союзного значення були ще республіканського і місцевого. Для них були гарантовані виплати трішки вищі, ніж середня заробітна. Але вони автоматично пенсія. Не нараховувалися, потрібно було клопотати. Так, за це треба було клопотати. Такий певний запобіжник встановлений у вигляді клопотання? Ну, чому автоматично не нараховували? А тому, що треба було визначити тоді перелік тих осіб. Якби всіх без винятку номенклатурників ранжували, то в державі банально не вистачило грошей. Ну да. А так, ще був один запобіжний механізм, як відсікти, чи як, от, як це підштовхувало людей, да, тих, хто претендував на якусь пенсію свого часу, думати про перспективу і дбати, да, якось шукати підходи до тих, від кого призначення цієї пенсії залежить. Давайте подивимося на 7-й слайд. Ми переходимо вже до підбиття підсумків. Це так я для себе зробила такий ось перелік. От хотіла, щоб ви його прокоментували. Отже, ось такі наслідки, які ми спостерігаємо і досі в управлінській культурі. Закостенілість управлінського апарату, висуванці, які здатні керувати всіма галузями і компетентні у всьому, безініціативність, тому що, ну, російською мовою ініціатива наказуєма, блат, нівелювання фахового наповнення освіти, міф про гарного царя і поганих бояр, страх самостійно приймати рішення, кумівство як елемент мережі зі своїх свояків і обростання ритуалами, ось різні подарунки, там ритуал при організації зустрічі от керівника, то ви бачите ось ці от мій певний підсумок, як те, що виходить з цієї системи номенклатури, що б ви ще додали, що б, може, ви посилили, що скажете? Ви абсолютно справедливо визначили характерні риси радянської номенклатури, да, того управлінського прошарку, який керував цілою державою. Дійсно, все це було, і це не можна заперечити, бо це підтверджується багатьма фактами.
От, ну, разом з цим треба пам'ятати про те, що були і люди, керівники, які перебували на своєму місці, да? Не треба номенклатуру зводити лише до людей, яких можна лише критикувати, і все. Але на загал, ну, дивує, да? Мене як історика дивує те, що, попри те, що радянська система в її, да, такому вигляді, тому нашому вигляді вона недосконала, наскільки вона штучна, як довго вона протрималася, да? Наскільки живучою вона виявилася і наскільки глибоко вона пустила коріння в сьогодення. Да? Ми до сьогоднішнього дня відчуваємо от, практично багато тих традицій, які були закладені в Радянському Союзі, і кумівство, так? І віра в доброго царя і поганих бояр, що на горі, мовляв, президентом чи прем'єр-міністр, вони добрі, да? А от на місцях місцеві чиновники, керівники, вони викривляють оцю лінію партії. І ми бачимо той самий принцип перетворення номенклатури, посад номенклатури осіб, коли є люди, які вже змінили декілька посад різних галузей, да? Як Юрій Яхануров був і прем'єр-міністром, і міністром оборони, і, здається, він був ще міністром економіки, правда? Я нічого не маю проти Юрія Івановича, але мені здається, що, ну, бути фахівцем в різних галузях, то надзвичайно важко. Наскільки фактор політичної лояльності до сьогоднішнього дня визначає кадрову політику. І переважає над професійним, на жаль. Так, ось що, на жаль, ми успадкували від радянської системи, з чим боремось нібито, і що, на жаль, подолати нам не вдається. Ну, ви знаєте, можна сказати, що, ну, хіба що вирішити проблему якусь можна за умови, що ти знаєш витоки цієї проблеми. Можливо, наша передача комусь допоможе усвідомити ці 30-десятилітні традиції, які, на жаль. Так, ну, тут треба згадати так званого класика марксизму-ленінізму Леніна, який сказав, щоб з ворогом боротись, його треба знати. Ось я переконаний, на те й спрямовується наша передача і діяльність багатьох науковців на те, щоб показати, в чому проблема, а далі вже з'ясувати інструменти, як вирішувати цю проблему, щоб спочатку діагностувати проблему, а потім її лікувати. Знаєте, на такій оптимістичній ноті залишається тільки завершити і висловити надію, що сучасна управлінська культура України буде все-таки відходити від того негативу, який був закладений в систему номенклатури радянського періоду, і все-таки позбавлятись тих негативних рис, яких, як ми з'ясували, набагато більше, ніж того позитиву, який ця система могла привнести до системи державного управління. Отже, дякуємо, пане Вікторе, за цікаву розмову. Дякую вам. На все добре. Thank you.